Шановні друзі, у дні новорічних свят прийміть мої найтепліші вітання. На виборах 2015 року жителі Новодолазького району довірили мені представляти їхні інтереси в обласній раді. Тому з почуттям великої відповідальності я буду працювати задля демократичних перетворень, з глибокою вірою у те, що Україна займе гідне місце в європейському співтоваристві. Давайте разом, спільними зусиллями, в мирі та злагоді будувати наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Щиро бажаю, щоб новий рік приніс вам і вашим родинам добро, мир і достаток. Великого вам людського щастя, міцного здоров'я, радості, вірних друзів та близьких людей поруч.